і викликав швидку та поліцію. На місце також прибули наші інженери з безпеки руху. Наразі обставини з'ясовуються. Колектив «Електроавтотрансу» висловлює співчуття рідним і близьким померлим. Прибувши на місце події, з'ясувалося, що в тролейбусі під час руху у жінки похилого віку стався попередній серцевий напад, внаслідок чого вона загинула. На той момент, коли сталася дана подія, в тролейбусі було багато пасажирів, однак вже по приїзду поліції більшість з них розійшлись та пересіли на подальші транспортні засоби для продовження свого руху.